Комитет Верховной Рады Украины по вопросам образования, науки и инноваций провел мониторинг работы учреждений высшего образования по борьбе с коронавирусом. По результатам стало очевидно, беспрецедентные меры, принятые Одесской юридической академией и Международным гуманитарным университетом по борьбе с пандемией COVID-19, являются примером того, как слаженно и оперативно должны действовать все учреждения высшего образования в Украине. О том, как проходит ежедневная и кропотливая борьба, в сюжете итогов. Председатель подкомитета по вопросам высшего образования Комитета Верховной Рады Украины по вопросам образования, науки и инноваций, доктор юридических наук, профессор, народный депутат Украины Юлия Гришина обратилась с открытым письмом к руководству украинских университетов и отметила, что учреждения высшего образования могут внести посильный вклад в предотвращение COVID-19 и помощь в спасении больных и не должны оставаться в стороне. Слід відзначити, що в нас вже є приклад активної діяльності зі сторони закладів вищої освіти у сфері боротьби з COVID-19. Національний університет Одеська юридична академія та Міжнародний гуманітарний університет, об'єднавши зусилля, створили Центр боротьби з епідеміями, протидії коронавірусу і захисту від пандемії COVID-19, а також медичну клініку. Облаштовуються палати для надання екстреної медичної допомоги. До роботи залучаються провідні фахівці-викладачі, кандидати, доктори медичних наук, які мають практичний досвід роботи. Колектив Вищого об'єднаного професійно-технічного училища сфери послуг Національного університету Одеська юридична академія виготовляє понад 200 масок в день, використовуючи матеріал, закуплений університетом. Студенти 3-6 курсів Одеського медичного інституту МГУ виявили бажання надати волонтерську допомогу медичним установам Одеси. Такі заходи дозволять суттєво підтримати місто в боротьбі з COVID-19. COVID-19 – виклик усьому суспільству. Від кожного з нас залежить успішність боротьби з пандемією та мінімізація її наслідків.